Родини переселенців вже обживаються у модульних будиночках. Тут є все необхідне для життя – кухня, спальня та санвузол. А для дітей ще й ігровий майданчик. Володя про нас спекується і зробить ці домики. Все, їдемо, є. І ще моя мама із Маруполя, а папа подорвався в Подміни. Модульне містечко звели буквально за півроку, обладнали усім необхідним. Залишилося облаштувати прилеглу територію. Гуманітарна криза в Україні має все більше і більше нових викликів. І один з них – це забезпечення приватності проживання внутрішньопереміщених осіб. Тому наші партнери, Caritas Чеська Республіка, разом з іншими партнерами вирішили облаштувати таке модульне містечко. Наша організація «Людина в біді. Словацька Республіка» надала меблі, облаштувала спальні місця, це подушки, покривала і інші речі, та також надала кухонний гарнітур для людей, щоб вони могли комфортно проживати в даних будиночках. Крім 12 модульних будиночків, у шелтерному містечку подбали і про роботу для переселенців, аби люди могли швидше інтегруватися та соціалізуватися. Тут звели окрему будівлю і обладнали міні-швейний цех. Власне, відкрили тут у середньому майстерню, де будемо шити екосумки. Для переселенців, які проживають у центрі, аби могли набратися нового досвіду, мали роботу і заробіток. Ми потім ці сумки заберемо в Словаччину і будемо продавати. Відкрили шелтерне містечко урочисто. Прибули делегації з Чехії та Словаччини, а також представники обласної влади. Проєкт реалізований завдяки співпраці трьох країн – Чехії, Словаччини та України, кожна з яких внесла свою частку. Також долучилися багато громадських та релігійних організацій. Це показує, як люди єднаються, аби допомогти у біді українцям. Я щаслива, що дотична до відкриття проєкту. Гуманітарні місії до цього долучилися під покровительством нашої апостольської церкви, де є душа церкви, де є людяність, де є пожертва і розуміння того, що ми повинні все робити для наших дітей. Я впевнений, що це буде такий ковчег, який збереже цих наших діточок з ходу, дасть їм майбутнє і дасть їм можливість жити в цьому світі. Ми будемо робити ще більше таких проєктів для наших дітей, для бізнесу і підтримку України. Це велика християнська робота, яку ми з вами всі разом зробили. Я впевнений, що це лише початок тої великої місії, великої дороги України до цивілізації, до вступу в європейську систему координат. Модульне містечко «Ковчег миру» відкрив свої двері для півсотні переселенців, які знайшли другу домівку на Закарпатті.